Завтра у Чернігові стартують всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту «Кубок Серцевіра». Боротимуться за нагороди і криворізькі нескорені. У складі команди 20 ветеранів. Заур Сулейманов у мирному житті мав власну справу, але на початку повномасштабного вторгнення пішов воювати. 17-та танкова бригада, головний сержант роти, командир танку. Восстановлення йде. Поки, да, після травми. З «Інвіктусом» я вже в Дніпрі були на соревнування. До Чернігова ветерани відправляються комфортабельним автобусом. Про це подбала Рада оборони міста. Автобус супроводження на дуже дальню поїздку, де ми будемо приймати участь в змаганнях по волейболу, сидячи. В этом участии принимают именно люди, ветераны и получившие травмы в этой войне. Я неодноразово уже участвовал и думаю, мы окажем достойное сопротивление. Для нашої команди це вже другі змагання з початку року. Перше було змагання в місті Дніпро. Туди команда вирушила, наша Криворізька так гарно виступила, були місця призові по всім видам спорту. Завтра проводяться ігри воїнів в місті Чернігів. Це ігри місцеві, обласні, але це ігри відкриті. Туди вони запросили команди з інших міст України. Це такі як Харків, Ровно, Одеса, Дніпро і місто Кривий Ріг. Будуть проводити змагання по самим видам спорту. Це такі як стрільба з лука, настольний теніс, гірьовий спорт, штанга, гребля та волейбол сидячи. З нашого міста дві команди волейболістів. Це команда танкісти і команда «Інвіктус». Тобто ми тренувалися, ми займаємося, нам є що показати. Криворізькі «Інвіктуси» кажуть, такі змагання допомагають жити. По-перше, це спілкування, по-перше, це боротьба зі своєю хворобою. По-перше, ну і звісно, призові місця, тому що ми сильні, ми найкращі, от ми готові. Нам дали все місто для нашого бажання спортом займатися. У нас безліміт. Я це всім кажу. От півночі до півдня ми ходимо в спортзали, в басейни, ми займаємось. Велика подяка нашому місту, особисто Арсенію Вілкову, за те, що він нам надав автобус, мерседес, який нас буде повністю туди вести. І нас буде там автобус, нас повністю нас супроводжувати. Тобто підтримка є. Тобто ми знаємо, що місто з нами. Приїхали хлопці, 17-та танкова бригада, приїхали прямо з передової, приїхали командування частини. За нашим зверненням сприяла участі військовослужбовців і з інших військових частин хлопці приїхали для того, щоб прийняти участь у змаганнях. Команда зростає, бажаючих все більше і більше. Ну і війна ж триває, кожного дня додається кількість поранених, кількість хлопців, які звільнились за станом здоров'я. І їх потрібно відволікти від цієї проблеми, інтегруватись в мирне життя. І це є наше основне завдання. Вирушає до Чернігова і знімальна група «Рудани». Тож чекаємо новин про перемоги наших спортсменів. Наступними для «Інвіктусів» будуть всеукраїнські відбіркові змагання «Інвіктус Геймс». Вони відбудуться наприкінці травня, на початку червня. Вікторія Добровольська, Назар Просенко. Цей день.